Яма на ямі, а подекуди і відсутність асфальтобетонного покриття. Так виглядає дорога, яка сполучає селище міського типу Жденіїво та село Ростока. Варто додати, це курортна зона, та такий стан автошляхів явно не сприяє розвитку туризму. Природа Воловеччини, як би не вражала краєвидами, та без відповідного рівня інфраструктури, туристи сюди їдуть своїм ходом, як правило, лише раз. Ви тут знаходите дороги, їх нема, тут сплошне бездорожжя. Я його не бачу. Природа красива, приємна, з дітьми поїхати, віддихнути, побачити нашу країну. Ну, нічого ми не зробимо, такі везде по Україні такі дороги, їх 80% новину є такі. Та ще більше занепокоєні таким бездоріжжям тамтешні жителі, адже долають такі гори шляхи регулярно. І з дорогами дуже плохо у нас. Не ремонтується вже 30 років. Як був колхоз, туди маленько завозили ще щось. А відтоді той Бог заверне за нас, то й забули зовсім. Машину приходиться ремонтувати постійно, тому що з одної ями вискочив, другу скочив. І проблеми з колесами, з усім. І бензину багато йде за те, що яма велика і все, то відказується на машину. Страшні, ужасно, ну що робити? До збин іще можна миритися, але після збин наверх дуже погані, дуже. Дуже, так що я не знаю, як там взагалі люди ходять. Взагалі немає дороги. Да, вона була побудована, напевно, ще в період після Другої світової війни, і вже на даний момент її взагалі немає. Тобто її не відновлюють, за нею не дивляться, і це просто люди просто своїми силами, що можуть, то закривають яму якось. Знає про проблему дорожнього покриття і директор Жденіївської школи. Адже половина, а це майже 100 учнів закладу, доїжджають на навчання із сусідніх сіл. Дуже великий час доїзду учнів до школи і від школи. Це перше питання. Друге питання, значить, виходять із ладу запчастини, треба часто ремонтувати автобуси. І третє питання, значить, фінансування немає, а треба, щоб це на рівні, напевно, області, губернатора, щоб прийшли, подивилися просто, щоб хоча б зробили якийсь ямковий ремонт. Директор Жденіївської школи, одночасно і депутат селищної ради. Каже, неодноразово піднімали це питання не тільки серед громади, а й зверталися до депутатів Воловецької районної ради. Тут є люди, і голови сільських рад зверталися, дуже багато різних звернень писали і до самого президента, і прем'єр-міністра, і до теперішнього губернатора Геннадія Москаля. Ну, скажімо, поки що результату позитивного не було. Надіємося, що на майбутній рік, 2017 року, а знаючи, що в бюджеті закладено набагато більше коштів на 2017 рік, ніж на 2016 рік по ремонту або капітального будівництва доріг, можливо, до нас деякі кошти теж попадуть. Тому що цю дорогу, ну, хоча б відлатали. Тим не менш, стан дорожнього полотна після кожної зими гіршає. Що залишиться після цьогорічної негоди – питання риторичне. Варто сподіватися, що обіцянка облавтодору включити у план ремонт цієї дороги на 2017 рік буде виконана.